відбувається саме зараз. Я президент Національної федерації кунг-фу України. Я вітаю вас. Це перші всеукраїнські змагання в цьому році. І сьогодні тут тільки ті, хто бере участь у змаганнях кунг-фу Сайта. Контактні поєдинки. Конкретні контактні поєдинки. Ми всі готувалися, не всі змогли приїхати. Хтось застряг в Карпатах, хтось снігав, але на Франківщині не змогла просто навіть поїхати. Ми чекали на Хернів'ян і на різні перестроги, але ми всі прибули. І всі, хто сьогодні тут є, стане переможцем цих змагань. І всеукраїнського дитячого турніру завжди також. Я хочу сказати, що в цьому році виповнюється 30 років Федерації ушу кунг-фу Цюдун України. Президент Федерації Микола Матулевський. За ці роки в нас відкрилася Федерація кунг-фу України, її в цьому році 10 років. Тут вже всі свідки новітньої історії, яку ми з вами власноруч творимо. Отже, а Європейська Федерація кунг-фу визначатиме своє десятиліття наступного року, яку ми започаткували, зареєстрували в Україні. Чимало країн входить у цю федерацію європейську. Зараз тих, хто приїздить на змагання, бере активну участь в роботі Федерації кунг-фу Європи. Понад 14 країн, може буде 15. Ми дізнаємось про це у Вірменії. Там у квітні місяці, 12-15, відбудеться змагання 3-го чемпіонату Європи з кунг-фу. І ти з вас, хто добереться до тих змагань, може буде теж до своєї країни принести і медалі, і слави, і показати, на що ми готові з вами. А зараз я хочу поздоровити також вас, цим змаганням, передати слово Миколі Анатолійовичу Матулевському, заслуженому тренеру України, майстру кунг-фу, президенту Європейської Федерації кунг-фу. Прошу. Доброго дня, учасники, тренери, гості, панки. Ми сьогодні проводимо вже, увага, 30-й раз змагання з кунг-фу. Це 30-й юбілейний змагання. Вже 30 років існує наша федерація. Ми вже були засновані, ще тобто засновані, при Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Ви навіть не знаєте, можливо, що це таке було, але це таке було у 1988 році. Тобто вже 30 років, як ми є. Як ми зустрічаємо з нашими учнями, як ми представляємо нашу країну в міжнародній арені. В цей рік також нас буде визначено тим, що ми будемо приймати участь у відкритому чемпіонаті Європи у Вірменії. А також в жовтні місяці ми їдемо в Тайвань, там відбудеться чемпіонат світу стайлінгу і дуйшоу, що в кажучі руки. Там також буде збірна команда України. Хочу вам сказати, що 2 роки тому ми здобули 7 перших місць, 4 третіх і 3 третіх місця саме на змаганнях чемпіонату світу стайлінгу. Сьогодні я маю честь і хочу привітати наших суддів, які отримують посвідчення суддів. Суддя національної категорії. Посвідчення вручається Медведєвій Світлані Олександрівні. Будь ласка. Качмарк Олексій Ярославович, суддя першої категорії. Суддя національної категорії Литвинчук Володимир Вікторович. Житомирська обласна організація. Був, а де ж він? Ну, ми його зачекаємо, він підійде. Хоменко Олександр Вікторович, студент національної категорії. Єзерська Анна Олександрівна,
завали олімпійського формату України. Студія національної академії, дуже вдячний. Суддя міжнародної категорії і продовжує суддя національної категорії Мамулевський Костянтин Миколайович. Суддя першої категорії Білоус Тетяна Павлівна. Будь ласка. Суддя першої категорії Веселівський Костянтин Дмитрович. Ємельяненко Світлана Анатоліївна, суддя першої категорії. Андріяш Вікторія Олексіївна, суддя першої категорії. Суддя міжнародної категорії і продовжена суддя національної категорії Солодинина Людмила Яківна. На жаль, не бачимо Малінко Юрія Павловича, але він повернеться, не може їхати. Я хочу знову привітати всіх зі святом, яке в нас сьогодні. Ми продовжуємо наше змагання, там вже є пари. Ми продовжуємо змагання на 2089 рік народження. Прошу готуватись. Зараз увага. Рівняння на флаг кругом. Будь ласка, на право. Тобто, перепрошую. Увага. Встаньте. Да. Зараз зазвичай ми гімн.